На перше борщ, на друге гречка з м'ясом та гарячий чай. Таке меню сьогодні в їдальні Міжгірської ЗОШ. Діти стверджують, готують тут смачно. Я люблю тут їсти гречку, манку, борщ. Нам дають їсти, ми всі наїдаємося. Добавки не просите? Хоча вартість комплексного гарячого обіду для школярів в їдальні невелика, навіть, скажімо, замала – 5 гривень 80 копійок, коли в інших районах області ця сума може коливатися у межах 12 гривень. Це дуже мала ціна і майже дуже важко вкластися в рамки цієї суми, тому що продукти зараз дуже дорогі, треба оплатити зарплату працівникам і майже всі витрати оплачує підприємець. Але якщо порахувати, місяць харчування дитини обійдеться батькам приблизно у 130 гривень. І якщо в сім'ї кілька початківців, то для звичайної родини це удар по гаманцю. Тож в районі з початку нового календарного року гарячими обідами забезпечують всіх без винятку учнів перших-четвертих класів, як пільгових категорій, так і ні. Харчування відбувається безперебійно. І ми з самого початку бюджетного року передбачили на півріччя фінансування з районного бюджету. Цьому вже другому півріччю тепер чуть-чуть доганяємо. Передбачили на попередній сесії 250 тисяч і ще біля 200-250 тисяч маємо передбачити в грудні місяці. Загалом в районі 800 початківців пільгової категорії, ще 1700, які не підпадають під соціальні програми, годують за рахунок району. Тож, незважаючи на те, що коштів у місцевому бюджеті мало, в пріоритеті тут здоров'я дітей, а не об'єкти благоустрою.